Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Сьогодні, 2 лютого, виповнилося 120 років українському письменнику, поету Євгену Маленюку. Він свого часу також був сотником армії УНР, він культуролог, і багато чого різного можна про нього ще розповісти, але я гадаю, що це по ходу програми. Думаю, що зараз дехто, а можливо більшість, ставлять собі запитання, хто це такий взагалі Євген Маленюк. В школі ми не вивчали, зараз так, щоб про нього десь щось почути, ну, в інтернеті, звичайно, можна почитати. Ну, і от ці запитання виникають, тому мені захотілося дійсно більше про нього розповісти, щоб ви знали більше і щоб ви знали своїх, власне, класиків. Я чому так сказала? Тому що на сьогодні літератори, дослідники ставлять Євгена Маленюка саме на щабель з класиками української літератури. Це як Лесь Українка, там, Іван Франко, Тарас Шевченко. І сьогодні познайомитися з цією постаттю, дізнатися, чим він жив, за що вболівав. Я запросила у студію вчителя української мови і літератури НВК номер 10, і також дослідницю творчості Євгена Маленюка, це Оксана Новицька. Добрий вечір. Доброго вечора, пані Наталя. Оксана, давайте одразу, отак, хто такий Євген Филимонович Маленюк. Я дуже вдячна вам, пані Наталю, і Зої Олександрівні Діденко, господині Народного дому просвіти, в тому, що ми маємо справді таку честь пошановувати такого великого діяча України, як Євген Маленюк. Справді, творчість Маленюка є недослідженою досить на сьогоднішній день, і він не пошанований так, як того гідно його необхідно пошанувати. Чому так? Тому що інформації дуже мало, і на сьогодні іще багато доведеться нам пізнавати Маленюка. Маленюк справді великий, без перебільшення, діяч України, не тільки письменник, він і публіцист. По собі він залишив 14 поетичних збірок, дві великих книги публіцистики, есеїстики, книга спостережень, видана в Торонто видавництвом «Гомін Україна» в 1962 році. В 1966 році видана була друга книга, другий великий том книги спостережень. Ця книга вміщує всю майже інформацію про українських письменників 19-20 століття, нариси з історії української культури, літератури. Маленюк мислив над проблемами 20 століття, намагався з'ясувати для себе. І найголовніше питання, яке нас сьогодні турбує, чому ми так живемо? Чому у нас не реалізована нація? Коли у нас буде нарешті українська державність? Це, власне, і що треба зробити для того, щоб ця державність реалізована? Це тема взагалі наскрізна тема його творчості. От побудова української державності, так. Та, і чому так відбувається в Україні, чому ми постійно ніби цього намагаємося зробити і чого це не виходить. От ви зараз згадали про книгу спостережень, а примірники цієї книги в Україні є? Де взагалі можна знайти? Є примірники лише в бібліотеках діаспори, тому що, на жаль, за кордоном? В нас діаспора нам мала таку честь подарувати ці книги. Є бібліотеки діаспори, є в бібліотеці Академії наук України цей примірник, оригінал примірника, тому що в Україні ще повністю книга спостережень не була переведена. Було переведено лише окремі статті, літературно-критичні статті. Це великий збірник, близько 480 сторінок. І поетичні збірки, видані на сьогодні Євгена Маленюка. Тому ось брак інформації і та інформація, яка сьогодні є, є в Народному домі, в читальні Народного дому. Зоя Олександрівна унікальні має видання. Оригінал поетичної збірки «Земна Мадонна», оригінал есея «Малоросійство», виданого в Нью-Йорку. І тому ми запрошуємо всіх читачів і мислячих українців, можна ознайомитися, звичайно. Ну, дивіться, ну, так сталося, в принципі, ми говоримо про Євгена Маленюка з точки зору дійсно людини, яка постійно намагалася
зробити так, щоб Україна була державою, яка вкладала свої усі і творчі сили усе, та, і організаційні якісь сили все у це. Але він достатньо критично ставився. Він не, для нього Україна не була такою оспіваною, закоханою. Він називав її «степова Елада», але більше того, у своїх поезіях він не називає конкретно назву Україна, тому що він, більшість поезій спрямовані на те, щоб яким чином показати нереалізованість цієї української нації, української землі. Це була вимріяна його Україна. Він звертається до неї на «ти». Але це «ти» завжди у нього з великої літери. І чому так сталося? Тому що, до речі, життєвий шлях Євгена Маланюка був пов'язаний з нашим Поділлям. Це була освічена людина. Закінчив він у свій час Єлисаветградське реальне училище. Згодом навчався в Санкт-Петербурзькому політехнічному університеті. Згодом у Київській військовій школі. І от у зв'язку із військовими подіями, але внаслідок поразки Української Народної Республіки, доля його звела з Поділлям. Дуже часто він зустрічається в поезії буквально назви Подільського краю, населених пунктів Поділля. Він часто ностальгує за нашим краєм, однак ця ностальгія болюча для нього. Він на свої очі побачив, як військові української армії, за яким це незрозумілим розчерком указу, чиїмось одним розчерком змушені були покидати, були вигнанцями з рідної землі. Він ніколи не пробачив собі ось цього, як він каже, виходу і сходу, як він називає. Над Збручем вони прощалися з рідною землею назавжди. Їх потім обманювали, що ніби вони повернуть Україну, вони її відвоюють. Але ось ці останні кроки на рідній землі для нього були болючі, він проніс їх через все своє життя. І от він написав в 20-х роках, коли він вже перебував в таборі інтернованих в Польщі, в Каліші. Він вже спочатку до Польщі іммігрував. Так. Взагалі в еміграції провів. Це і Польща, це і Чехія, це і Німеччина, Європа, це і Америка. Америка так. Угу. Змушений був, тому що НКВД постійно за ним полювало. І фактично особисте життя у нього було зруйновано в результаті. І в 20-му році він написав поезію «Ісход». Не забути тих днів ніколи, залишали останній шмат, гуркотіли й лякались кола під утомлений грім гармат, налітали зловісні птахи, доганяли сумний похід, а потяг ридав на захід, на захід, на захід, і услід реготався схід. Роззявляв закривавлену пащу, п'яний подих нудив, як смерть. Де ж знайти нам за тебе кращу, серцем повним тобою вщерть. І цей болючий спогад і цей ісход, напевно, він для нього був пророчим. З цього часу починається рання творчість Євгена Маланюка, в якій він Україну називає бранкою, повією, ганебними досить словами. І, напевно, на підставі цього не всі розуміють поезію Маланюка. Але я би радила поезію Маланюка читати від приміток. Тобто, чому виникла та чи інша поезія, на яку подію відреагував автор. І тоді, напевно, більш зрозуміли стає. Дійсно, недостатньо. Це вже треба підходити більш свідомо. Недостатньо просто брати книжечку і читати вірші. Та? Треба знати, Маланюка, який період був написаний вірш. Та? Так. Що саме тоді турбувало спонукало, його? Що турбувало. Угу. І справді він пророче передбачав, що в результаті цього ісходу, як він пише, настає епоха 30-х років, епоха 33-го року, і ця епоха, на жаль, невідомо, коли закінчиться. А в 33-му році, в розпал того Голодомору, 20 листопада 1933 року, він напише молитву, вміщену до збірки «Влада». Молитва, звичайно, він не міг допомогти цим знедоленим людям в Україні і намагався
допомогти їм хоч би молитвою. Епіграфом до молитви він взяв слова Шевченка: «Уродило руту, руту, волі нашої отруту. Вчини мене бичем твоїм, ударом, вистрілом, набоєм, щоб залишився хоч чорний дим над неповторною добою. Хай безсоромні очі їсть тих, що живуть без сліз і чести, хто скинув і любов, і злість, бо не під силу було нести». Звичайно, що він на відстані відчував, настільки дійсно для нього було це болюче. І оце виросло от в такі зволені слова абсолютно. Він дуже був уважний до долі письменників на Україні. До 39-го року, поки він був, у нього була можливість, він навідувався на Західну Україну. Всю інформацію про мистецькі кола України на території України він пильно відстежував. І завжди симпатизував поетам розстріляного відродження. І дуже болісно він сприймав кожне втрачене життя. І символом тієї епохи для нього став Соловецький концтабір. В 38-му році він в одній із поезій «Вислід», вміщеної до збірки «Проща», він напише: «Уста не вимовлять молитви, уста забули молитви. У безумі сліпої битви губився тихий голос твій. В льохах оглухлих чи звичайок, у сніговіях соловок, минали судороги відчаю та серць короткий кровоток. Убогий дар скупої крови, неплідне тлінних душ тепло, тоненьку свічечку любови задуло переможне зло». Звичайно, що Маленюка можна сприймати як поезії його як трагічні. Однак він ніколи не був песимістом, він завжди був оптимістом. Він у своїх есеях стверджував… Але в той же час реалістом. Реалістом, так. І ось цей оптимізм у нього спостерігається і в поетичній творчості, і особливо в есеїстиці. В найтрагічніші моменти власного життя, в найтрагічніші моменти життя України він намагався побачити промінь світла. Він казав, що нація, яка має Шевченка, Куліша, Лесю Українку, Івана Франка, вона не може загинути. Вона завжди буде живою, і для цього потрібно тільки час. Чому ми так живемо, він запитував. Тому що брак національної дисциплінованості – це була головна причина. Те, що у нас національна лінь. Він і говорив, власне, і про цю дуальність України. Так. Те, що сьогодні нас абсолютно актуально. Про схід і захід. І про цю несформованість, по суті, нації. Соборності. Та, от, соборності цієї. І, тобто немає того стержня. Навколо вождя чого? Нема, як він да, казав, навколо… вождя нема. Але якщо в нації нема вождів, то вожді у неї поети. І він вибрав для себе мистецтво і вважав, що мистецтво і саме література здатні, мають можливість підняти українську націю до того рівня, сформувати українську націю, якою бачив її Маланюк. І ось це національне лінивство, малоросизм, який він називає хохлатство, яке, на жаль, поглинуло навіть інтелігентські кола, звичайно, є головною причиною незреалізованості. Він вважає, що це як внутрішня хвороба. Він пише в есеї «Наступ мікробів», що це ніби як хвороба, яка зсередини організм знищує національний. Хоча він ніколи не говорив про окремішні Східної і Західної України. У есеї «Львів і Галичина» він стверджує, що Західна і Східна Україна ніколи не існували окремо, вони навпаки взаємодоповнювали і взаємодопомагали. Так. І ось мрія його була справді в тому, щоб ця соборність реалізована була.
І він говорить, як же ж оздоровити цей організм настільки віками, який був знищений, над яким знущалися імперські зайди, чужоземці. І він говорить про те, що це має бути чітка ієрархія, структуризація суспільства. І що цікаво, у есеї «Єдине неділимство» він говорить про те, що європейський націоналізм має стати генеральною ідеєю нашої доби. Тобто вже тоді він ствердив, що Україна має як держава розвиватися саме у векторі Європи. Євроцентризм, так, це була його позиція проти більшовизму в першу чергу. Так. Та, оце орієнтири ці Москва і Європа, вони і тоді були. Так. І так само потрібно було щось для себе визначати і обирати. І, власне, Маленюк, він визначив от саме цей європейський, до Європи туди. Так, і, звичайно, що дуже високо він оцінює саме діяльність митця у суспільстві. Mm-hmm. Він вважає, що кожен митець повинен бути гідно пошанований. Наприклад, у своїх есеях про Шевченка, звичайно, Шевченко для нього був геній національний. Найулюбленіший був поет. Найулюбленіший, звичайно. Але поруч, от що суперечить, наприклад, сучасним нашим поглядам, іноді, що він біля Шевченка, на рівні з Шевченком, ставить Куліша. Куліша, Пантелеймона Куліша. Однак Шевченко у нього завжди це національний пророк і дух нації. Шевченко у нього емоційний. А Іван Франко, Франко незнаний в есеї, або Франко як явище інтелекту, це Франко, це інтелект нації нашої. Звичайно, що він, Маленюк, був проти тих ярликів, які в свій час літературознавство прикріпило до Шевченка, до Франка. Шевченко у нас кобзар, а Франко, як він каже, якийсь гієратичний каменяр. І він вважає, що саме за цими ярликами втрачається сутність Шевченка і Франка, і взагалі будь-якого письменника. Радянські, по суті, ярлички. Так, звичайно, це радянським літературознавством. Він був проти того, щоб зображувати Шевченка ось у смушевій шапці, тому що він казав, що Шевченко завжди живий, молодий був і активний, ну такий він насправді був. Дуже високо він поціновує цикл поезії трьох літ Шевченка і найбільше цінує його поему «І мертвим, і живим, і ненародженим». Звичайно, що Шевченко виростає до пророка, протягом його динаміка виростає до пророка, і він імпонує Маленюк Шевченку. Мені цікаво, як Маленюк ставився до, скажімо, таких атрибутів українства і належності до нації, от як вишиванка? Та? Я вам хочу сказати, що він це для нього зовнішні атрибути. Маленюк завжди внутрішній дух брав до уваги, у нього слово це чин. Тобто він не сприймав цього? Він не сприймав. Він вважав, що взагалі його ось це поняття, яке він витворив, хохлацтва, і ще цікаві поняття афористичні, які гопакоманія і шароварщина. Угу. Він дуже був проти того, щоб насправді зовні атрибути були, а внутрішньої наповнюваності не було. Насправді головне це внутрішня сутність. І ось ця елементи – це хохлацтво, він вважає. В тому вияві і прояві, які вони були у нас в радянські часи, коли, знаєте, можна сказати… Ну, тоді дійсно це все спотворено було. Спотворено. Дійсно, і дійсно насміх навіть піднімалося, от та сама… На жаль, та сама вишиванка ті самі. Насміх, він дуже негативно ставиться, коли відбуваються висміювання або насмішки над національними рисами характеру. В результаті цього він негативно оцінює Неїду Котляревського і вважає, що це недостойно і це принижує будь-яку націю, якщо нація сміється або насміхається над національними рисами. А він взагалі конфліктною людиною був?
От, до речі, він був категоричний, я б сказала. Так? Звернув, за що його Володимир Сосюра назвав українським фашистом? Ну, фашистом він, його багато із сучасників, поетів 20-го століття не сприймали. За ставлення ось до України ось таким чином, що він так негативно оцінював. Він вважав, дуже високо оцінював творчість Павла Тичини саме в «Сонячних кларнетах», в її поезії збірці. Однак потім він побачив, як наскільки свобода, не свобода, ось ця радянська, знищила внутрішню свободу Тичини. І справді він в одному із присвят, в одній із присвят в 1924 році написав поезію «Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась». Тобто він був категоричний, він, скажімо, можна сказати, так не добирав вислови, коли він говорив про незреалізованість, коли говорив про це малоросійство, коли у нас інтелігенти, скажімо, були російськими письменниками, науковцями, і це вважали за честь. Для нього це було дуже болісно. Він наводив багато дуже прикладів українських вчених, письменників. Сюди належить Олександр Довженко, але який не скорився. Угу. Який не скорився. Він вважає, Маланюк вважає, що людина, яка митець і творець, він не може бути поза національністю своєю, не може не служити своїй батьківщині. Тоді він не буде справжнім митцем. А хто ж тоді з позиції от Маланюка є справжнім митцем? Весеї творчість і національність, Маланюк стверджує, що справжній митець – це той, який вірний своїй батьківщині і своєму народові. Тому що саме в рідної землі, в свого народу, він черпає ті сили, які здатні зробити його мистецький твір справді довершеним, сповненим ось цієї енергетики катарсису. І такими митцями Україна може пишатись. І тому Маланюк завжди оптиміст. Він говорить, що в одній із поезій, друге послання, вміщеній до збірки «Проща», він стверджує: «Та ти не виграшка природи, не примха лиш земних стихій, ти не загинеш, мій народе, пісняр, мудрець і гречкосій, бо вірю, судні дні недаром твій чорний рай зняли пожаром, і пломінь слупами росте, сполучуючи з небом степ, і небо сходить на країну, крізь дим руїни Україну новий узріє чоловік». І ну, це такий оптимістичний все ж таки, і з надією, і вірою в те, що українська нація, вона є, була і буде. Так, це була його велика мрія здобути для українського народу, для української нації державність і зреалізувати цю націю як європейську. Ну, не дарма його називають поет націєтворець. Націєтворець. От, тобто таке словосполучення, ну, не так часто можна почути. Звичайно. А тим більше в лінії з поетом. От якось дійсно він вже тут виступав як діяч. Як... Так, але його помилково стверджувати, що він теоретик ніби цієї національної ідеї, він більше митець. Він справді митець, але ось ця національна ідея у його творчості, як в жодного іншого письменника, не постає. Юрій Шевельов, відомий літературознавець діаспори, говорив про Маланюка, що сьогодні далі від Маланюка пішов тільки Маланюк. Тобто ніхто краще нього не сказав про нашу націю, ту правду, яку ми заслуговуємо. Але і тому саме потрібно читати сьогодні Маланюка, потрібно його пізнавати, тому що він актуальний сьогодні у нас. І ось ця сутність нації, він говорив, що навіть коли Україна здобуде державність, то ось ці вади національні, малоросійство, хохлацтво, ще десятиліттями потрібно буде викорінювати з українців. Десятиліттями, як він каже, ізживати. Таке враження, що він творив ось зараз і зараз писав про це усе. Так, правда? Звичайно. От абсолютно. Звичайно. А як, бо наше майбутнє – це наші діти. Діти зараз у школі вивчають Маланюка.
Чи розуміють вони його? Я думаю, що ті поезії, які ми намагаємося доносити до них, вони розуміють і зацікавлені вони в цьому, от в тому заході, який провела Зоя Олександрівна Діденко в Народному домі просвіти, брали активну участь учні 10-х, 11-х класів. І справді, це те нове покоління, яке може сприймати уже Маленюка таким, яким він є. Це ось ті нові, як він каже, нова людина з новим мисленням, не спотвореним. Вони зацікавлені історією, справжньою історією істинної української нації. Вони вже відкриті і вільні, внутрішньо духовно вільні. І тому Маланюк, напевно, передбачав прихід ось тих нових людей, нового покоління. Напевно, він для них писав. Звичайно. Ну, ми теж будемо намагатись пізнавати. Так. Пізнавати. Пані Оксана, я вам дуже дякую за участь, дякую вам за таку натхненність і за небайдужість, і за ту просвітницьку місію, яку ви несете. Дякую. Дуже дякую. Дякую. Дуже дякую. Дякую нашим глядачам, ви дивилися програму «Під абажуром». Ну, візьміть, ну, хоча б в інтернеті, наберіть Євген Филимонович Маланюк. Це буде вашим початком знайомства з цим поетом. До побачення.